Пане Валерію, розпочнемо ми з того, що президент Польщі Анджей Дуда нещодавно, декілька днів тому, заявляв, що російські ракети, які перетнули повітряний простір Польщі з 22-го року, є провокаційною демонстрацією сили з боку Москви, яка ризикує розпалити ширшу війну. І, відповідно, одна з ракет, якими сьогодні, 27 квітня, Росія атакувала Україну, впала за 15 кілометрів від кордону з Польщею. На вашу думку, ці випадки, чи все ж таки змусять польські та союзницькі сили розглянути варіанти реагування? Так, якщо, зокрема, перехоплювати майбутні пуски, які порушують кордон, і навіть ті, які цей кордон не порушили. Але ми ж розуміємо, що у поляків є збивати ракети і на території України, але вони не хочуть це робити з певних причин. Ну, поки що ці дискусії ведуться на рівні експертному. У студіях от з вами ми говоримо. Але офіційних повідомлень про те, що наші союзницькі війська, які, ну, на жаль, вони з нами не в союзі, вони просто наші там нас підтримують, або війська наших союзників, наших партнерів. Знову ж тут все ж таки, знаєте, така якась уявна ця наша явно, це наше партнерство, воно не формалізоване ніяк. Ми підписуємо двосторонні угоди, але що стосується, наприклад, військової підтримки, то нема жодних зобов'язок. То поки що нема дискусії на рівні там міжурядовому. Про це говорять давно. Ну, до речі, про це говорилося ще в 90-х роках, були ініціативи щодо об'єднання протиповітряних систем, систем протиповітряної оборони України і країн, які з нами межують, але все це залишилося на папері. Точніше, перепрошую, все залишилося лише на розмовах, нічого не було формалізовано. Сьогодні актуальність такого питання більш ніж перезріла. Але я не бачу, наприклад, зараз навіть намірів у влади України і наших союзних партнерів, так правильніше буде говорити, якось реалізовувати на практиці цю ідею. Хоча вона назріла, і вона повинна бути реалізована. Чому? Тому що чому не буде вона поки що зрушена з місця? Політика Північно-Атлантичного альянсу доволі однозначна в цьому сенсі. Вони бояться, вони реально бояться прямого конфлікту з Росією. Він їм на даному етапі зараз і не потрібний, і страшний. НАТО не готове. Європейська частина. Бо я бачу, що, до прикладу, сьогодні Сполучені Штати Америки не визначилися з однозначністю, наприклад, підтримувати раптом що дуже швидко своїх союзників у Європі у випадку якоїсь агресії. Швидше за все, це буде, знаєте, така операція у відповідь країни, на яку нападуть, ну, до прикладу, гіпотетично, там напали на Литву, Латвію чи Естонію російські війська у вигляді гібридної атаки або ще чогось. Ніхто доєднуватися з країн НАТО швидко не буде. В перший день, два тижні, навіть місяць я не бачу перспективи, що, наприклад, союзницькі війська США, тут уже якраз про Союз, вони доєднаються до стримування військової агресії Росії, Китаю або будь-якої іншої країни, тому що НАТО в цьому сенсі ще не має практичного досвіду реакції на такі виклики. Ще не було з моменту створення Північно-Атлантичного альянсу подібних випадків. І навіть сьогодні, коли дискусія всередині альянсу ведеться, то там немає однозначного рішення, як п'ята стаття буде використовуватись, як вона буде застосовуватись. Тому що я не пам'ятаю взагалі за часи існування НАТО хоча б одного разу застосування статті 5. І те, що там кажуть, що її застосували після атаки на будинки близнюків у США, ну це, як на мене, натягнуто. Знаєте, сову на глобус натягнули і розказують, що хтось когось у відповідь статтю 5 застосували. Це не зовсім так. Звісно, це дуже спекулятивна річ. Але якщо повертатися до того, що країни, до прикладу, Польщі, навіть, можливо, Німеччини або країни Балтії готові там відбивати ракетні атаки, країни Румунія та ж сама. Зараз до цього Північно-Атлантичний альянс просто не готовий і це питання розглядатися не буде. Звісно, що це може суттєво змінитися, якщо буде реалізовуватися ідея, про яку говорить зараз президент Франції Еммануель Макрон. Він минулого тижня зробив заяву про те, що за кілька місяців буде ініціювати створення Європейської оборонної ініціативи. В якій формі вона буде? Чи це, можливо, буде створення якогось нового військового союзу? Ми, звісно, це побачимо. Дискусія така з його уст лунає давно, вже не перший рік, але тут керівництво Північно-Атлантичного альянсу доволі послідовно і чітко відстоюють власну позицію, ніяких паралельних структур військових на базі НАТО не може бути. Втім, від слова «не може бути» до реальності не так далеко, якщо загроза буде очевидна.
І якщо Україна гіпотетично увійде в якийсь новий військово-політичний оборонний блок, то там може бути розклад зовсім інший. І в рамках цього нового блоку, я вважаю, це абсолютно правильно було, до прикладу, в який би війшли Франція, Німеччина, вона зараз під сумнівом, Велика Британія, Польща, країни Балтії, то тоді так абсолютно легко можна було використовувати систему протиповітряної оборони з території Польщі, які там наявні для збивання таких ракет, якщо, наприклад, вона підлітає до кордону України на відстань 100 кілометрів і вона летить перпендикулярно до кордону. Тобто є пряма загроза, країни НАТО, вони тоді збивають, і ну вже тут не НАТО, а країни якогось нового військово-політичного союзу, і вони збивають цю повітряну ціль, і ніхто у світі не зможе виставити претензію, що військово-політичний блок, який вже там десятки років покликаний оборонити виключно свої країни, зараз втручається в якийсь там інший конфлікт. Це було б абсолютно нормально. Але ця дискусія непроста, вона дуже важко запускається, зараз багато супротивників її, хоча вона була і раніше, згадаєте, що ще в 22-му році з подібною ініціативою виступав Боріс Джонсон, тоді прем'єр-міністр Великобританії. Я знаю, що такі дискусії велися ще до початку широкомасштабного вторгнення, створення щось на кшталт Балто-Чорноморського союзу. І ця і потреба, це навіть не ідея, це потреба. Вона вже більше 100 років наявна в Європейському Союзі, в Європі, потім в Європейському Союзі, але ну, після Другої світової війни створення блоку НАТО ймовірно перебрало на себе виконання таких зобов'язань. Але, як на мене, сьогодні показує вона цей блок показує нездатність швидко реагувати на тактичні навіть виклики, я не говорю вже про стратегічні. І це факт, і над яким проблема, над якою треба працювати. І добре, що такі ініціативи зараз лунають. Наскільки вони будуть підтримані, час покаже. Але що стосується використання систем протиповітряної оборони, що ми, власне, говорю, почали, Польщі там або інші країни, я поки що перспективи, на жаль, не бачу. Пане Валерію, ну тут дійсно ми розуміємо, що члени НАТО остерігаються збивати російські ракети над Україною, що, на їх думку, означає пряме втручання в конфлікти, якого члени Альянсу уникають. Але ж давайте згадаємо і останній інцидент з прольотом російської ракети на території Польщі, який стався наприкінці березня, коли російська крилата ракета, націлена на захід України, увійшла в повітряний простір на 39 секунд. Це доволі багато. І тут російська ракета перетинає кордон, залітає на територію твоєї країни, ну, якщо ми говоримо про Польщу, ви її не збиваєте. То тут, якщо говорити про нашу країну, то дійсно дискусії будуть тривати ще, я думаю, дуже довго. І як сказав Дуда, до речі, нещодавно, за його словами, що збиття ракети над польським повітряним простором може призвести до жертв від уламків. Тобто, ну, от уявимо ситуацію, ракета летить, вони її не збивають, тому що вони бояться, що якщо вони її зіб'ють, то прилетять уламки. Де логіка, незрозуміло. Пане Валерію, ще... будь ласка. Так. Будь ласка, я одна ремарка. Логіка є. Логіка, вона своя, от та, що я пояснюю, натівська. Польща не може діяти самостійно, тому що це не перший випадок заходу ракети, це третій був випадок. Навіть є випадки, коли там жертви були. І залітали туди і наші ракети, і ракети російські, але це все фактори війни, яку розв'язала Росія. Але давайте ми все-таки з вами, друзі, усвідомимо ту реальність, яка є. От на даному етапі я хотів би, щоб ми всі це зрозуміли, бо ми стільки завгодно можемо, знаєте, там кидатися самими непристойними речами на поляків, справедливо в цьому сенсі. Абсолютно справедливо, що вони не збивають цілі. Але от така реальність, і з цим треба працювати. От давайте ми визначимося, от база така. Польща не буде, Румунія не буде. Але ми маємо зараз іншу ідею, дійсно почати створювати новий військовий оборонний союз. Якщо НАТО не готове, то давайте робити щось інше. Звісно, це може там видаватися якоюсь фантасмагорією, але ні. Якщо є така ініціатива, вона сьогодні підтримується низкою країн. А я нагадаю, до цієї ініціативи доєднуються сьогодні країни Балтії, Польща, опосередковано підтримує зараз ідеї. Чехія, згадана вами, про яку ви щойно говорили. Британці підтримують лінію французів. То якраз це треба реалізовувати. Треба реалізовувати. Єдине питання, чи достатньо сьогодні в цих країн військових потужностей для того, щоб створювати такий союз і діяти в рамках лише цього союзу, без залучення, наприклад, вже військових потужностей країн інших. Ми маємо на сьогоднішній день приклади створення
військових союзів з країнами НАТО. Звертаю увагу, АУКУС – союз із Великобританії, США та Австралії. Новий союз, створений буквально з днями – це Фінляндія, Японія, Сполучені Штати. Тому не треба там, знаєте, говорити, що ну як же це так, країни НАТО, на базі НАТО, те, що говорить Столтенберг. Він просто мусить щось сказати. Він рефлексує на цю ідею, бо вона йому не подобається. Це обтяжує якимись додатковими зобов'язаннями, обтяжує стале життя в Європі, коли нічого не прилітає, так інше. Реально Європа боїться. Сьогодні є, знаєте, фаворити в цьому процесі, які перебирають на себе лідерство. Так, звичайно, що Макрон перебирає. Але для нас це вигідна історія. Тому що про НАТО зараз, ну, вибачте, варто все ж таки не те, що забути, відкласти на невизначений період це запрошення. Не буде його, на жаль, не буде. Хоча я дуже сподівався навіть минулого року, що воно таке прозвучить. Тому ця вся ідея, ще раз перепрошую, що вас перебив, але вона може бути реалізована. Просто може. І давайте просто ми відкинемо зараз те, що там Польща не збивала. Вже ну, ця розмова, вона не варта того, щоб на неї так, ну, знаєте, емоційно реагувати. Це по факту так є. Тому що Польща обтяжена зобов'язаннями Північно-Атлантичного альянсу. Є ідея друга, інша, її треба просувати. Пане Валерію, в продовженні теми Польщі прем'єр-міністр цієї країни Дональд Туск зробив також різку заяву про текст очільника уряду держави Матеуша Моравецького. Як зазначив Туск у соціальній мережі X, знову ж таки, десятки бомб та ракет впали сьогодні на Львівщину. Він підкреслив, що одна з ракет впала за 15 кілометрів від нашого кордону. Тим часом Моравецький розробляє спільну антиєвропейську стратегію з пропутінськими ультраправими політиками в Будапешті. Дурість, зради чи те і інше, запитав Дональд Туск. Ну, відповідно, до вас те саме запитання, так що дурість, зради чи те і інше? Я, на жаль, не поінформований зараз цим матеріалом, тому мені складно вам прокоментувати, але єдине додам, розумію приблизно контекст, про що мова йдеться, про що може йтися. Сьогодні проблема із поширенням ну так званих путів, пропутінських, так, але давайте ми з вами скажемо, це ультранаціоналістичних правих рухів, які є а-ля фактично путінські, це те, що сьогодні на Росії відбувається. Росія є класичним прикладом сьогодні націонал-соціалістичної ідеології на кшталт, як то було за часів гітлерівської Німеччини. Це абсолютно от класика. Просто Рогозін, це той, що колись свого часу очолював Роскосмос на Росії, він і є провідником разом із Дугіним саме таких ідей. Ідей націонал-соціалізму класичного, або перекладаємо на просту людську мову нацизму Гітлера. Це навіть не фашизм італійський. І такі течії сьогодні поширюються в тому числі і в Німеччині. Вони присутні. Так, в тій самій Німеччині, де був свого часу Гітлер, який встановив Третій Райх. І Райх, і це була дуже погана історія загалом для Європи. І такі ж течії присутні в багатьох інших країнах будуть. Особливо Східна Європа. Східна Європа ще живе спогадами після Другої світової війни. І в країнах Сербія, Словаччина, і, до прикладу, навіть, якщо брати Румунія, Польща і інші, Угорщина, там присутні ці течії. І особливо зараз на тлі майбутніх виборів до Європарламенту вони будуть набувати все більше таких образів, більш публічними. Зверніть увагу, що зараз відбувається навіть в Молдові, це дуже серйозна історія створення якогось там собі союзу політичних сил у Москві, який буде брати участь у виборах у Молдові президентських, називається «Побєда», да, і під проводом білого олігарха молдовського Шора. Це також намагання Росії впливати на ці процеси. Тому поява таких повідомлень, вона буде системною. Це дійсно створює серйозні виклики для Європи, але на даному етапі серйозних загроз поки що немає. За умови, якщо відповідним чином країни, де виникають такі подібні речі, будуть реагувати. Реагувати в той спосіб. Спецслужби мають працювати, просікати ці питання просто на корню. Не можна сьогодні дозволяти поширення націонал-соціалістичних ідей часів гітлерівської Німеччини в принципі у Європі. Це дуже погана історія. Добре, що, до прикладу, після багатьох масових акцій протестів у Німеччині та відповідним чином відреагували.
Зараз вони дещо притихли, але вони є. На жаль, вони є. Це так. Пане Валерію, ви все правильно кажете, тому що в контексті самого Моравецького він зазначав, що з позитивом дивиться на те, що партія угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана Фідес приєдналася до його групи у Європарламенті після червневих виборів. Якраз таки трохи ще про Європарламент, тому що депутатка Європарламенту, заступниця голови делегації ЄП до комітету Асоціації Україна є занепокоєності можливим ослабленням підтримки України, якщо за результатами загальноєвропейських виборів свою присутність у Європарламенті все ж таки посилять радикальні партії, про те, що ми і говоримо. Давайте, якщо так узагальнювати, якщо праві виявляться сильнішими, чи зменшиться підтримка України? І нагадаю, що ці вибори, знову ж таки, мають відбутися 6-9 червня 2024 року. Поки що за тими спостереженнями, за тим інформацією, яку я бачу, то перспектив у крайніх правих у Європарламенті не так багато. Вони будуть присутні, але вони суттєво не впливатимуть на ухвалення рішень. Але тенденційність, вона насторожує. Тому що дійсно з цим треба працювати, особливо на тлі зараз виборчої кампанії, такі настрої посилюються, кидається в це чимало російських грошей. От я вам щойно Молдову проводив, як приклад. Втім, друзі, треба розуміти, що допомога Україні надходить не безпосередньо з Європейського парламенту, а який відіграє величезну роль в ухваленні рішень, так і є. Швидше за все, нам допомога надходить від країн-членів Європейського Союзу. Я не применшую значення виділення 50 мільярдів євро нам допомоги на найближчі там 3 роки. Втім, треба розуміти, що швидшими, ефективнішими є рішення, знову ж це моє переконання, коли уряди окремих країн ухвалюють їх на своєму рівні. Бо Європейський Союз – це надбудова, в принципі, над органи, маю на увазі Європейський парламент і Європейська комісія, надбудова над цим Європейським Союзом. Втім, за логікою ухвалення рішень, як правило, рішення Європейського Союзу, вони мають директивний характер, але швидше за все, конкретно про допомогу ми дізнаємося з рішень уряду кожної країни окремо. Тому нам важливо, як на мене, зберігати зараз першочергово дійсно серйозні нормальні зв'язки з урядами країн, які нам допомагають. Ми щойно їх всіх згадували, не буду перелічувати. Це ж та сама Німеччина, Франція, Великобританія, Польща та навіть Угорщина. Навіть Угорщина гуманітарну допомогу частково нам надавала. Так, це було. І треба працювати з кожною країною окремо. Але не применшувати, звісно, роботи з Європарламентом. Це так. Пане Валерію, про допомогу від Сполучених Штатів Америки. Ми все ж таки дуже радіємо, дуже вдячні Штатам за таку допомогу. І поки що так всі ставлять запитання собі, як так сталося, що так вмить взяли і тягнули і вмить проголосували. І вийшла стаття від Політико, що президент України Володимир Зеленський під час грудневої зустрічі зі спікером Палати представників Сенату Майком Джонсоном, Конгресу, точніше, вплинули на його рішення схвалити військову допомогу Україні. І як пише Політико з посиланням на своїх джерела, під час зустрічі Зеленський назвав Джонсону крайній термін, протягом якого Україна ще зможе протистояти натиску російських ракет і безпілотників без допомоги США. На вашу думку, чи дійсно ось ця груднева зустріч могла багато в чому сприяти рішенню Джонсона піти проти своїх консервативних колег? Чи все ж таки це сукупність різних факторів? Якщо так, то давайте їх розглянемо. Питання дуже розлоге. Нам навряд чи вистачить ефірного часу для того, щоб розібрати всі фактори, які вплинули на рішення Майка Джонсона. А я, звісно, не применшую значення нашого дипломатичного фронту, в тому числі і президента, що він спілкувався так. Але це, на жаль, не було визначальним. Президент почав переговори про надання допомоги ще з вересня минулого року, коли він разом із Джозефом Байденом виступав на Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй в Нью-Йорку. Після того здійснював візит до Вашингтону, де зустрічався з конгресменами, республіканцями, демократами за закритими дверима і сенаторами. І цей візит був доволі важкий тоді. Я добре пригадую, що було багато таких дипломатичних стриманих коментарів. Саме чому я говорю багато, бо вони були дуже стримані. І ми хотіли чи якось більше інформації, але вже тоді було, знаєте, такі перші маяки лунали, що все може бути негладко. Враховуючи те, що спочатку широкомасштабного вторгнення
Конгрес США і Верхня палата, і Нижня доволі послідовними були у питанні швидкості реагування на виклики в Україні. І вся допомога надходила швидко, без будь-яких там запинок. То дійсно історія з невиділенням і перед Новим роком вона дещо почала, ну, особисто мене, ну, дивувати, як так в такій ситуації. Втім, як відзначали багато і моїх колег, і я сам засвідчувався, що Америка пережила ледь чи не перше за останнє сторіччя, ну, можливо, так і голосно сказано сторіччя, але кілька десятиліть серйозну політичну кризу, якої раніше просто не було. І фаворитом, скажімо так, каталізатором цієї кризи став Дональд Трамп, колишній президент США, який прагне знову обійняти цю посаду. Майкл Джонсон діє в дуже тісній синергії з ним, але треба віддати належне, Майк Джонсон зумів зіграти дуже прекрасну політичну партію. На жаль, ціною життів багатьох українців, але повірте, що американцям, ну, це питання не перше стоїть. А внутрішня політика їхня – це перше. І він зіграв дуже серйозну і вдалу партію політичну, зумів домовитися як з республіканцями, так і з демократами. Задовольнити бажання Дональда Трампа, відтягнути цей процес і підготувати законопроект, який можна подати як перемогу республіканців на тлі виборчої кампанії Трампа до на пост президента, в тому числі і сенаторам, які перебираються, це 1/3 Верхньої палати, і конгресменам до палати представників, які їх повністю перезавантажуються. Тобто там дуже багато буде боратися конгресменів, сенаторів, і це для них буде привабливий кейс, бо республіканці, отак сказали, буде ця допомога надходити у вигляді кредитів. Саме так воно має бути. І в великій мірі тут дійсно вони зіграли для того, щоб витримати собі багато політичних дивідендів. Ми стали заручниками цієї політичної баталії, і я просто вбачаю, що для Дональда Трампа визначальним було для ухвалення рішення саме внутрішня ситуація в США. Бо так само він дуже довго відтягував ухвалення бюджету. Лише перед великодніми канікулами Конгрес зміг проголосувати, дуже швидко це погодили в Сенаті. І Джозеф Байден там підписав буквально ледь чи не того ж дня. Але всі шатдауни, яких було, направду, дуже багато, ну, вони були виключно через позицію навіть не Майка Джонсона, а Дональда Трампа. І лише коли Трамп публічно сказав, що так, можна вже питання це голосувати, коли було зрозуміло, що документ уже погоджений із демократами, коли Джозеф Байден сказав, що так, я готовий це підписати, оце для мене особисто засвідчило те, що цей законопроект став результатом домовленостей, кулуарних домовленостей між чинним президентом і попередником його Дональдом Трампом. Майк Джонсон тут зіграв роль посередника, але вміло зіграв так, що його не зняли з посади, так як було із Кевіном Маккарті, з його попередником, якого просто викинули на смітник. А він розумів такі ризики для себе, тому він витягував питання, скільки міг, і намагався бути лояльним і до Трампа, і до демократів, заручитися і підтримкою демократів, щоб вони його фактично не зняли з посади. Тому так, ця політика, на жаль, цинічна річ, коли зуміли домовитися між собою демократи і республіканці, в тому числі і про наше питання. Але сьогодні вже лунають заяви від окремих республіканців. Два дні тому видання The Hill публікувало коментар одного з них, який сказав, що Україні не варто розраховувати на ще якусь допомогу, тому що ця допомога буде остання. І звісно, що це думка окремого сенатора, на неї там можна було б не зважати. А втім, враховуючи те, що наступний пакет допомоги можуть голосувати наприкінці року, теоретично, ну, з'явиться ініціатива. Це буде відбуватися уже після завершення виборів, коли наступний президент ще навряд чи наступить, ну, обійме свою посаду законом. Ну, добре, якщо там перебереться Джозеф Байден. Ми не знаємо розклади, які будуть у палаті представників. Чия буде більше, чия менше. Так само і в Сенаті. Все перезавантажиться восени. І це дійсно створює для нас дуже серйозні виклики. Ми не можемо спрогнозувати те, як буде. Тому на даному етапі те, що говорить і Зеленський, треба працювати з республіканцями і демократами в однаковій мірі, з Трампом і Байденом в однаковій мірі. Якщо з Байденом це більш-менш прогнозована річ, з Трампом це дуже складно і непросто, бо навіть Європа не знає, що у нього в голові буде завтра. Тому вони готуються до протистояння, більш зважаючи на власні сили. Тому ідея Макрона, про яку ми зараз говоримо, аби вона тільки реалізовувалася вже в повній мірі,
про створення нового військово-політичного союзу. Це якраз те, що сьогодні потрібно Європі. Тому що Європа, тут Трамп, на жаль, правий, вона знаходиться під ударом, в першу чергу, Росії і Китаю, що, а не Америка. Він Трамп каже, ми далеко за океаном, а ви там поряд, тому думайте, як ви будете оборонятися. І так і це є дійсно сьогоднішній день проблема. Тому історія з підготовкою документу про нашу допомогу, це, друзі, просто такий, знаєте, випадок долі, я вважаю. Хоча не можна применшувати значення нашого дипломатичного фронту, не можна применшувати того, що ми змогли натиснути на США через фронт. Не буду вдаватися в деталі, бо там теж було цікаво багато моментів, але зуміли. І це якраз стало таким, знаєте, компонентом різних факторів, які дещо прискорили цю допомогу. От ви кажете, ми натиснули на США, а чи будуть Штати тиснути на нас в контексті наступному? Financial Times пише, що Україна та Росія повертаються до перспективи нескінченної війни, але Путіну треба готуватись до того, що ініціатива може знову повернутися силам оборони України, і що сили оборони України мають досягнути серйозного успіху на фронті до виборів у США, щоб виправдати надання військової допомоги. Оце слово «виправдати» звучало в даній статті. На вашу думку, чи зіткнемося ми з таким тиском з боку Штатів? От ми вам надали допомогу, будь ласка, робіть так і в конкретні терміни. Я особисто не бачив поки що таких заяв і коментарів високопосадовців, думки журналістів. Це дуже круто, звичайно, але ми ж розуміємо, що допомога була надана для того, щоб фронт не посипався. От реально. Якраз ця допомога нам допоможе зараз втриматися реально. І перехопити ініціативу буде не просто в це. Ну, практично, ледь не в унісон говорять там, всі мої знайомі військові експерти. Тобто це буде непросто. Звісно, ми можемо допустити, що десь у нас дуже далеко захована якась невідома нам сила, зброя, засоби, якими ми там візьмемо, все переможемо. Справа в тому, що я зараз наводжу приклад, може це видаватися десь зовсім абстрагованим від нашої історії, але як пише видання, одне Financial Times, якщо не помиляюся, можливо, New York Times, я знову ж таки перепрошую, не спів читатися. Міжнародний кримінальний суд готовий буде видати ордер на арешт Бенаміна Нетаньяху. Ну, ця новина, як на мене, багато про чого говорить. А саме, вона говорить про те, що сьогодні може бути дуже потужний міжнародний тиск на ті країни, де точиться війна. Тиск різноманітний. І в тому числі на Україну може бути. Зараз тиск іде на Ізраїль щодо зменшення військових операцій в секторі Гази. А ще кілька, можливо, тиждень-півтора тому я робив огляд про те, що абсолютно очевидно, що через тиск Сполучених Штатів Америки не виділення допомоги, бо вони потрапили в такі самі капкани, як і ми, вони вимушені були припинити наземну військову операцію в секторі Гази. Вона наразі там не проводиться. І почалися переговори у Єгипті за участі Катару і Сполучених Штатів Америки. Вільям Бертс там був присутній особисто. Поки що нібито ні до чого не домовилися. Зверніть увагу, як розвивалися події щодо ракетних обстрілів Ірану і Ізраїлю. Дуже цікаво. Тут уже виступили гарантами стабільності Китаю та Сполучені Штати Америки. Китай гарантували те, що Іран не буде вбити відповідь. І схожу історію я вбачаю, що може бути і в Україні. Тому те, як будуть розвиватися події, буде визначатися не лише кількістю зброї, яку нам передали. Буде визначатися кількістю наших спроможностей, тиском західних партнерів з нашого боку. І те, як будуть сьогодні працювати, до прикладу, Китай із Росією в частині зменшення їхніх можливостей продовжити війну в Україні. Це дуже складний такий, знаєте, ребус, який буде от набирати обертів, особливо на ті завтрашні події в Катарі, де збираються радники з питань нацбезпеки багатьох країн світу, для підготовки майбутнього саміту миру у Швейцарії. Він уже анонсований. На цю подію робляться дуже великі ставки. Вона не буде фінальною, але вона буде проміжною і визначальною в питаннях того, скільки, як і в якому форматі триватиме війна, як на Близькому Сході, так і в Україні. Пане Валерію, я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час в вихідний день, ввечері поспілкуватися. Дякую за вашу фахову думку. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був з нами на прямому зв'язку.